Вітаю глядачі телеканалу М-Студіо. В ефірі програма «Маю право». Гість нашої програми сьогодні – адвокат Шандор Попович. Будемо говорити з ним про трудові відносини. Вітаю вас. Вітаю. Дякуємо, що завітали. От дійсно така глобальна, поширена тема. Розкажіть, будь ласка, от спочатку про порядок оформлення на роботу, як це все відбувається, яким має бути процес згідно законодавства українського. Так, ну якщо згідно законодавства, то в першу чергу особа повинна написати відповідну заяву. Без заяви прийняття на роботу фактично неможливо. Особа повинна написати заяву відповідно керівнику відповідної підприємства, установи, організації, де вона має намір працювати, вказати, на яку посаду вона претендує, на яку посаду вона хоче займати, і відповідно вказати, з якого часу вона може приступити до роботи, якщо є такі обмеження. Якщо ні, тоді просто написати, прошу прийняти мене на таку-то посаду. І фактично керівник, прийнявши дану заяву, відповідно видати відповідний наказ. З моменту видачі наказу ознайомлено особи з даним наказом та повідомлення податкового органу, що відповідне підприємство приймає відповідну особу, особу можна допустити фактично до роботи. Тобто, якщо особам повідомляє керівник, що ти починаєш працювати, я все оформити, тільки дай мені копію свого паспорту, ідентифікаційний код, ну це є перший дзвіночок про те, що особу, скоріше за все, не приймуть на роботу офіційно, а буде працювати поза полем законодавства, скажімо так. Щодо угод, чи потрібно якісь угоди укладати, взагалі, які є типи угоди, розкажіть про це детальніше. Угоди треба, але не завжди. Якщо йде, наприклад, колективний набір великих підприємств, тоді укладання угоди потрібно. Якщо мова йде про неповнолітнього, також потрібні угоди. Якщо мова йде про укладення угоди з фізичною особою, також відповідний договір укладається. Угоди бувають строковими, безстроковими або на виконання певної роботи. Ну, строковий, ми розуміємо, що він укладається виключно на певний час, після якого закінчується трудові відносини між особою виникає. Або може бути укладено відповідне виконання певної роботи, тобто, наприклад, для будівництва певного будинку. Але в цьому випадку слід відрізнити цивільно-правові договори підрядно, наприклад, на те ж саме будівництво відповідного будинку від трудового договору. Ключовою відмінністю є, що під час укладення трудового договору відповідно особа, крім того, що буде виконувати ідентичну роботу будівництва даного ж будинку, але буде перебувати в штаті роботодавця, і на нього буде поширюватися кодекс законів про працю. А при укладенні цивільно-правового договору у них будуть виникати цивільно-правові відносини, тобто вони зовсім різні. Хоча людині може показатись факт той же саме будівництво, але з точки зору законодавства зовсім інші правові відносини виникають між собою. Чи може людина працювати на кількох роботах одночасно? Як цей процес взагалі врегульовується? Так, особа може працювати на декількох роботах. Обмежень фактично немає, крім деяких категорій. Це державні службовці, які не можуть взагалі поєднувати свою роботу з іншими, але теж не всі категорії. Обмеження також буває щодо, наприклад, сумісництва. Якщо, наприклад, особа на основному роботу працює 8 годин, то на сумісництві, наприклад, законодавством діють обмеження, наприклад, 4 години. Також, якщо, наприклад, колективним договором на підприємстві або трудовим же договором за основне місце роботи роботодавець домовився із знам'яним працівником про заборону сумісництва, тоді особа вже позбавлена такої можливості. Є ще певні особливості щодо оподаткування, але це вже стосується роботодавця, найманий працівник даними питання не повинен займатися. І зараз перейдемо, напевно, до найприємнішого моменту – це відпустка. Розкажіть, будь ласка, от, після якого терміну пропрацювавши, можна на неї претендувати і на який термін взагалі? І види, її оплачувана, неоплачувана, як це все відбувається? Так, дійсно, передбачено законодавством різні категорії, це оплачуване, неоплачуване. Мінімальний термін оплаченої відпустки – це 24 дні, які гарантовані. Знову ж таки, колективним договором на підприємстві може передбачено більше. Різні категорії державних службовців, за нею всі вислугу років, звань, так само їм додаються відповідні дні. Особа має право використати ці всі відпустки як, скажімо так, однією датою, 24 дні, так і може поділити. Але якщо особа ділить ці дні, тоді треба пам'ятати, що мінімальна кількість першої відпустки, яку особа використає, має становити як мінімум 14 днів, тобто безперервно. Інші 10 днів, які залишаються, якщо мова йде про 24, особа може ділити на декілька днів, хоч на 10, при наявності відповідної згоди роботодавця. Також на рахунок згоди слід відмітити, що існують відповідні графіки відпусток на підприємствах, де передбачається, щоб не виникала ситуація, коли весь штат уходить у відпустку, складається відповідний графік. Даний графік узгоджується, знову ж таки, з профспілкою на підприємстві, якщо є, і також повідомляється особа під розписку, що вона має право піти у відпустку, наприклад, у серпні, в кінці серпня. Щодо безкоштовних, тобто неоплачуваних відпусток, дане законодавство також передбачено. Це в основному мають особи, які, наприклад, виховують дітей до 3 років.
або особи, у яких в зв'язку з сімейними станами, з тяжкими хворобами залишилися особи, які потребують догляду. В середньому дані кількість днів становить 14, але законодавством також передбачено домовленість між роботодавцем та найманим працівником щодо збільшення даного терміну на додаткові 15 днів, але не більше. До прикладу, людина працює там кілька років поспіль в якійсь установі, підприємстві, відпустку взагалі вона не використовувала, вирішує звільнитися. При звільненні чи якось виплачується відпустка за попередній період? Якщо особа, наприклад, повертаючись до попереднього запитання, коли особа може перший реалізувати своє право, це мінімум 6 місяців особа безперервно повинна пропрацювати, тоді особа може звертатись за отриманням даної відпустки. А при звільненні вже особа має, є два варіанти. Чи особа, наприклад, просить грошовими коштами компенсувати невикористані відпустки, або під час написання заяви особа має право піти використати цю повністю відпустку. Різниця фактично, вибір залишається з особою, але різниця ключова в тому, що якщо особа піде у відпустку, наприклад, їй накопичилось за багато років там 40 днів відпустки, якщо особа піде у відпустку і після відпустку буде звільнена, ці 40 днів зараховуються до трудового стажу. Тобто деякі особи, ну, в більшості випадків рідко вибирають останній випадок. Розкажіть ще, будь ласка, про лікарняні, як це все відбувається, їхня виплата, вихід і так далі. Ну, у зв'язку з втратою працездатності особи передбачено законодавством гарантії щодо оплати відповідної відсутності на роботі. Все залежить від сума залежить від того, скільки у особи наявно трудового стажу. Єдиний виняток, ну, є декілька винятків, в тому числі ті ж учасники бойових дій, особи, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, їм виплачується 100% даної компенсації. Якщо, наприклад, особа має стаж до 3 років, тоді компенсується 50%. І так іде 50, 60, 70, 80 і 100%. Компенсації відповідної відсутності на роботі. Особа фактично після того, як вона вийде на роботу, повинна надати відповідний підтверджуючий документ, що особа хворіла. Це лікарняні листки, які видають відповідні медичні заклади. Вони заповнюються, особа не повинна за це переживати. А відповідний роботодавець вже регулює дане питання щодо компенсації. Перші 5 днів компенсує за відсутності на роботі роботодавець, а із 6-го дня по закінченні лікарняних вже гарантується державою відповідним фондом, іде компенсація. Угу. Поговорили ми про прийняття на роботу, про відпустки лікарняні. Наступний заключний етап, я думаю, на кожній із робіт бувають такі моменти звільнення. Проведе, до прикладу, що потрібно знати при звільненні за власним бажанням і взагалі, що це за варіант? Ну, власним бажанням – це одне з найпоширеніших. Особа будь-який момент, якщо у неї безстроковий трудовий договір, може заявити про своє небажання подальшому працювати відповідні роботи. Законодавством передбачено, що особа повідомити роботодавцю за 2 неділі до моменту звільнення. Разом з цим законодавством не зобов'язує особу відпрацювати ці дні. Тобто особа може написати заяву про звільнення і піти у відпустку. Знову ж таки, якщо передбачено графіком відпусток, або піти у домовленість за неоплачену відпустку. Також відповідник щодо гарантії особи при звільненні за власним бажанням немає, оскільки особа сама виявила бажання припинити трудові віднесення з роботодавцем, тому оплачується фактично при виході тільки невикористані дні відпусток. Інших фактичних виплат може бути передбачено колективним договором. Тобто бувають такі моменти, що 2 тижні не обов'язково відпрацьовувати? Так, якщо особа домовилась, наприклад, особа може перебувати у відпустці, і під час відпустку вона вирішила написати заяву на звільнення. Якщо до кінця залишається 14 днів, тоді особа просто здає заяву, і в кінці виходу на роботу, фактично на 14 днів, особа звільняється. Також, якщо роботодавець із найманим працівником домовилися в добровільному порядку, що не треба відпрацювати ці 14 днів, навіть не треба почекати, тоді вони можуть в той же день провести остаточний розрахунок, особи видається трудова книжка, виплачуються відповідні кошти, які залишаються за невикористані відпустки. Якщо особа, наприклад, завдала яку шкоду підприємству, то знову ж таки ці кошти стягуються вже із остаточної виплати особи. Ще один вид звільнення – це за згодою сторін. Розкажіть, будь ласка, детальніше про це. Так, за згодою… Яка відмінність? Так, за згодою сторін фактично виникає ситуація, коли і роботодавець, і найманий працівник мають припинити відповідні трудові відносини між собою. В даному випадку особа повинна написати заяву, що має намір припинити роботу. Ключовою відмінністю є те, для прикладу, що коли особа за власним бажанням має намір припинити роботу, до закінчення згаданих 14 днів особа має право передумати, скажімо так. Закінчується 14 днів, і особа залишається на роботі, продовжує виконувати свої трудові обов'язки і не має наміру вже припинити трудові відносини, тоді роботодавець не має права дану особу звільнити, крім випадків, коли на дану роботу вже була запрошена інша особа. Ну, оскільки роботодавець знав, що через 14 днів закінчується
Трудовий договір, особа, роботодавець міг запросити когось на роботу. В такому випадку найманий працівник зобов'язаний припинити свої трудові відносини з роботодавцем. А коли мова йде про спільну згоду за взаємною домовленістю сторін, тоді такої гарантії особи немає. Якщо особа напише відповідну заяву і буде згода роботодавця, особа вже не має права відкликати свою заяву, і тоді трудові відносини будуть припинені. Також в другому випадку найманий працівник має право отримати грошові виплати з 8-го дня у зв'язку з відповідних відсутністю працездатності. А в першому випадку, коли особа за власним бажанням залишає роботу, такі виплати починаються з 91-го дня. Тобто суттєва різниця в часі. Що робити, до прикладу, якщо працівник хоче звільнитися і написав заяву на звільнення за власним бажанням, а роботодавець відмовляється її приймати? Чи бувають такі варіанти взагалі? Бувають, не досить часто, але знову ж таки бувають. Оскільки заяву про звільнення треба подати письмово, тому особа повинна особисто занести чи відділ кадрів, чи керівнику подати на резолюцію, щоб дана заява була зареєстрована. Якщо все-таки роботодавець, відділ кадрів з якихось причин відмовляється прийняти дану заяву, особа просто повинна з поштовим зв'язком, з повідомленням про вручення, з описом відправити дану заяву. І з моменту, коли буде вручено дану заяву на відповідний адресат, починаємо відраховувати 14 днів, і в кінці 14-го дня особа вже може розраховувати на звільнення, не дивлячись на відсутність або наявність бажання самого роботодавця. Дякую вам. У нас в гостях сьогодні був адвокат Шандор Попович. Говорили ми з ним про трудові відносини. Нашу розмову шукайте на сторінках в соціальних мережах. Бувайте!